вашому інтернеті тільки страпони і порно, страпони і порно, сперма і сракотани. У наші часи такого не було. Наукова сенсація. Сухі сперматозоїди. Просто додай води. Новинка, яку випустила одна американська компанія. Пердохапач. У Володимира Пріснякова вкрали труси. Це наукпоп. Наукпоп 90-х. Тогочасний клятий раціоналіст. Газета «Спідінфо». Щомісячне науково-популярне видання. Газета «Спідінфо» – один з символів 90-х років. Вона почала виходити ще у 1989 році. І спочатку мала просвітницьку мету. Зокрема, щодо епідемії ВІЛ-СНІД. Але у 90-х з просвітою щось пішло не так. Жіноча яйцеклітина виробляє золото. Міла Йовович шукає свій п'ятий елемент. Конкурс краси сперматозоїдів. З рівнем трешовості матеріалів виросли й продажі. Цю російську газету можна було придбати в кожному кіоску України. Вона друкувалась буквально мільйонними тиражами. Її читали усі. Від підлітків, бо там було дуже багато сексу. Куди йдемо ми з Презиком? Великий-великий секрет. До пенсіонерів, бо там було дуже багато сексу. Та гурту «Нана». Шок для шанувальниць. «Нанайці» одружені. І діти є. І так, ця газета тоді була важливим джерелом інформації, бо тоді ще не було цих ваших фактчекерів, а статті у «Спідінфо» і справді вражали. Тож ми захотіли доторкнутись до легенди. Спермакола? Нам довелося провести археологічні дослідження в дитячій кімнаті Максима Щербини. І ми знайшли номери цієї крінжової газети. Вона виховала значну кількість людей, які народились до інтернету і зараз мають нахабство стверджувати, що аут раніше люди були розумніші. І ми відібрали для вас найбільший треш зі «Спідінфо». Як добре, що на мій світогляд впливали злюки бобри, а не це. Всього один стаканчик, росте мій мальчик спальчик. Я даю вам 7 секунд, щоб ви здогадались, до якої статті ця карикатура. Це стаття про те, що чоловічу потенцію покращує кишкова паличка. У кишкової палички є ще одне корисне заняття. Вона вірний друг потенції. Цей матеріал описує дослідження, в якому вчені під час дослідів додали в йогурт кишкову паличку і напоїли цим чоловіків. І о, диво! Хлопці, які брали участь в дослідженні, як один оцінили своє ставлення до жінок, як не бачене раніше. За моєю інформацією, одна така хтива кишкова паличка втекла з лабораторії, мутувала і завела собі TikTok. Звісно, такого експерименту з кишковою паличкою та йогуртом в реальності ніхто не проводив. Журналісти з «Спідінфо» вигадували такі дивні експерименти. Вигадували десятками. В кожному номері по 3-4 вигаданих дослідження. І мільйони людей сприймали неіснуючі експерименти як факт. Ось фейкове дослідження про те, що інфаркт передається статевим шляхом. Інфаркт! Одне з найбільш небезпечних захворювань 20-го століття може передаватись статевим шляхом. А це дослідження про те, як в Дніпрі будуть вирощувати маленьких людей та тварин. У лабораторії кафедри біоінженерії Дніпропетровського біологічного інституту вперше створюються нові породи живих істот, зменшені копії реально існуючих. Горила в кишені. Давно хотів собі кишенькового тищенка. По-перше, такого університету у Дніпрі не існує. Є тільки кафедра біоінженерії у ДНУ. По-друге, жодної інформації про такі експерименти не існує. Це вигадка «Спідінфо». З кожним прочитаним номером рівень божевілля збільшувався. Я навіть не уявляю, в якому наркотичному тріпі можна придумати те, що сперматозоїди скаженіють. Їм потрібна лише... Новорічна. Йолка. Так, у «Спідінфо» є стаття про те, що хвойна смола стимулює сперматозоїди. І вони просто скаженіють. Аррррр. Скоро Новий рік. А який Новий рік без ялинки? Але, попереджають шведські вчені, хвойна красуня може сприяти небажаній вагітності. Або бажаній. Це все тому, що на Новий рік в помешканнях люди ставлять ялинки. У сперматозоїдів настільки від цього падають штори, що вони прогризають презервативи. Активістам вдається навіть проникнути через презерватив. Оце художній стиль. Сперматозоїди – це типу активісти. Тепер я розумію, яка література виховала сучасних інстаграм-сексологів. Ныряние за жемчужиной и рукоделие
Это основная часть выпечки для женщин, так же, как для мужчин проникновение. А зараз готуйте свої очі, будете ридати як діти. Бо це, напевно, найсумніша стаття за всю історію СпідІнфо. У вересні 1996 року сталася неймовірна лавсторі, яку має екранізувати Дзідзьо. На центральній станції штучного осіменіння сталася надзвичайна подія. Гігантський конвеєр, що безперебійно забезпечує вітчизняне тваринництво спермою, майже встав. Бик-титан, гордість станції, закохався у представницю людської породи. Бик та людина. Працівниця станції штучного осіменіння стала героїною справжнісінької діснеївської казочки. Але його обранниця захворіла. І за відсутності об'єкту своєї любові, кращий виробник відмовився виконувати свій обов'язок перед тисячами корів, які покірно очікували його сім'я. Бо він чоловік, а не тупий спермобак. Поки дама його бичачого серця хворіла, її з чужих рук він неохоче. А займатися штучною любов'ю з неживим опудалом зовсім відмовлявся. Де вона? Чому захворіла? Чому покинула бика? Їй плювати на його бичаче серце! Історія з титаном завершилася добре. Працівниця повернулася на станцію. Бик зустрів свою кохану жінку на висоті, зробивши 5 підряд садок на опудало. Хеппі-енд! І, звісно, в цій газеті регулярно виходили статті про контакт людей з прибульцями. Журналісти в 90-х не лише не піддавали сумніву контакти людей з марсіанами, а й вивчали їхні смаки. Прибульці люблять рудих? Та різні способи міжгалактичного коїтусу. Ольга, мешканка Тольятті, 52 роки. У лютневу ніч 1992 року прокинулася від яскравого світла. З вікна, звідки йшло світло, в кімнату зайшла істота з ростом близько 1.5 метри, в чомусь схожому на комбінезон сріблястого кольору. А істота направила промінь світла зі своєї долоні вниз її живота. Через 2-3 тижні з'явилися ознаки вагітності. А ось результати міжпланетного контакту людини та фотошопу. Цю дитину знайшли в джунглях бразильські військові. Йому близько 5 років. А якщо його батьки – іншопланетяни? Чи він нащадок від змішаного шлюбу? Вчені бразильського медичного центру сподіваються відповісти на ці запитання вже за кілька місяців. Пройшло 25 років. Вчені мовчать. А я хочу подивитися шоу на СТБ «Вагітне від анунаків». Ну і в кожному номері сотні трешових медичних порад і реклам дивних пігулок для схуднення. Сенсація серед препаратів для схуднення! Ви схуднете на 2-4 сантиметри за 40 хвилин, не займаючись спортом, без дієти. 90-ті – ера клікбейту, який працює. Але люди не могли встановити у підсвідомість блокувальник реклами. Більше того, вони платили гроші за цю газету. Особисто я тепер не дивуюсь такій кількості людей, які вірять у різну маячню типу рептилоїдів, світових змов та хімтрейлів. Вони читали це роками. Як вам такий формат? Хочете, щоб ми далі проводили розкопки в кімнатах бумерів і продовжували досліджувати трешову пресу з 90-х та нульових? Пишіть у коментарях. Будь ласочка, це дуже важливо, якщо вам не плювати на моє бичаче серце.